Точно вже знав, що вона мене не відпустить. На Майдан не відпустила. За мною приїхала слідуючим поїздом. То я вже не дуже боровся, щоб лишити вдома. Знав, що не дуже поможе. Навіть не обговорював. То це питання навіть не обговорювалося. Тобто знали, що підемо разом. Зараз у нас тут точно такий логістичний хаб свого роду зробився. Треба поєднати поставки ЗСУ, поставки волонтерів. Тут дуже така каша, яку треба всюди розгребти, посортувати, а потім так само роздати по підрозділах. Тим більше підрозділ, ще доки ми були одним батальйоном на навчанні, ну, поки підготовка була, ми були в одному місці. Зараз люди розкидані. Іноді машина просто туди не доїде, бо стріляли. Значить, треба знову вигрузити, загрузити. Ну, продумати. Як не дивно, заняття знаходиться не кожен день. Я не воєнна взагалі, до того не дотична абсолютно. Я займалася в цивільному житті наукою. А тут так зовсім, ну, зовсім кардинально. І це теж частково, як для мене було дослідження таким цікавим, таким випробуванням в житті. А я ж займаюся рекламою в мирному житті. І я малював плакати «Вступайте в батальйони тероборони». Так що телефон я знайшов швидко куди. То ми прийшли, перше шокування ввечері, виходить командир і дивиться там, привітав нас. І тут каже: о, серед нас є жінка. Як ви сюди попали? Кажу: ніяк, заяву написала. Кажу: ну, може ви підете додому вже? Кажу: ні. Залишили. Я тепер розумію, що це було 3 тижні такого випробування. Знаєте, як в фільмах, одна з жінкою, треба. Тобто мені не було ніяких поблад, я була так чисто, як чоловіки, всі казарми, все пройшлося, всіма шокуваннями і так далі. Мені було дуже добре, тому що в мене була підтримка 500 чоловік. Я їх не було талісману, вони казали, кажуть, ми вас захистимо, тому і дотепер мені не страшно, тому що в мене є дуже хороша охорона. Я в житті не мала стільки захисників і стільки чоловічих усмішок одночасно, так? День почався, але він ще не закінчив. Тобто він в мене 24 лютого почався. Я, ну, от сьогодні, ви метаєте, я не знаю, якого сьогодні числа. І я це називаю найдовший день із клаптиками неба. Тобто день є, от з кожної посилиці інколи буває з кожної країни малюнок дитячий. Такі каляки-маляки. Оце викликає сльози і одночасно, що ти, що мир буде. Розумієте, що ти повернешся і буде все добре. Ну, і є до кого повертатися. І розумієш, що... Та, за що ти тут так, стоїш? За тебе всі стоять, ти не можеш відступити.